Андрій Ткаченко. Поєдинок з Абвером. Повість. Київ. Видавництво політичної літератури України. 1980 рік. Читає Микола Козій. В основі остросюжетної повісті подлинные факты деятельности чекистов-разведчиков в годы Великой Отечественной войны. Для установления утраченной связи с «Соколом», который пребывает на службе в одном из гитлеровских разведывательно-шпионских центров при втором отделе Абвера Зондерштабе Р в Берлине, во вражеский тыл направляется десантная группа НКГБ Украинской ССР. Она успешно выполняет задания центра и со временем превращается в большой отряд, который ведет разведывательную и подрывную работу против гитлеровцев на территории, оккупированной ими Словакии. Раскрывая новые страницы героической деятельности солдат Тайного фронта, автор показывает, как закалялось братство народов в совместной борьбе против фашизма. У Берліні. Над столицею Третього Рейху пливли кошлаті хмари. Крізь сіру імлу просвічувались контури позолоченого орла, що увінчував міську колону. А на вершечку Бранденбурзьких воріт ледь виднілась четвірка коней, котра, здавалося, щойно завмерла після шаленого бігу. Сіявся холодний дощ. Це заспокоювало берлінців. Погода явно не сприяла повітряним нальотам, що супроводжувались моторошним завиванням сирен. З наближенням літаків жителі поспішали до сховищ. Таким укриттям було і метро неподалік Бранденбурзьких воріт. Але й сюди долинали вибухи бомб. Іноді доводилось довгенько тремтіти у підземеллях, і лише після відбою дозволялося виходити назовні. Штандартенфюрер СС Пайчер згадав недобрим словом рейхсмаршала Герінга, який, відаючи Люфтваффе авіацією, обіцяв, що на німецьку землю не впаде жодна ворожа бомба. Та при сприятливих метеорологічних умовах бомби сипались майже щоночі. Однак Пайчер волів відсиджуватись десь у бункері, ніж знемагати від болю в суглобах щоразу перед тим, як падала стрілка барометра. Надалі більше дошкуляв ревматизм, набутий під час Першої світової війни в болотах Волині, де, власне, і починав кар'єру розвідника. Та, незважаючи на хворобу, Пайчер працював з фанатичною заповзятістю і завжди прагнув бути першим. Щоб забезпечити собі авторитет, він не раз вдавався до хитрощів, привласнюючи слушні думки і поради підлеглих. Завдяки цьому старий вовк, як називали штандартенфюрера колеги, тривалий час перебував на відповідальній посаді шефа управління спеціального відділу Зондерштабу Р, створеного ще у 1942 році і підпорядкованого Абверу-2. Примітки. Зондерштаб Р. Гітлерівський розвідувально-шпигунський центр. Готував фашистську агентуру для підривної роботи у Радянському Союзі. Абвер-2, або другий відділ Абверу військової розвідки і контррозвідки за кордоном. Займався організацією саботажу, диверсій, терору на територіях інших держав. Штандартенфюрер СС їхав у своєму опелі притихлими вулицями Берліна і з тривогою обдумував чергове повідомлення німецького командування. Становище Вермахту на фронтах дедалі ускладнювалось. Пайчер розумів, чим усе це може скінчитись.
під номером 198. Шеф зачекав, доки ад'ютант, стрункий молодик у формі військ СС, відчинить дверцята, тоді вийшов із машини. До початку робочого дня лишалося 15 хвилин. Проте майже всі співробітники управління сиділи уже на місцях. Поняття «робочий день» тепер втратило своє значення. Надзвичайні обставини змушували фашистські таємні служби працювати з величезним напруженням. Рівно о 9:00 на порозі Пайчерового кабінету з'явився обер-лейтенант Шлезінгер. В руці він тримав коричневу шкіряну теку із рельєфним зображенням імперського орла і свастики. «Дозвольте, герр штандартенфюрер!» Чітко пролунали слова в тиші кабінету. Пайчер мовчки кивнув головою. Наблизившись до столу, обер-лейтенант виструнчився. Власне, у цьому кабінеті він міг поводитись не так офіційно. Ось уже більш як 4 роки Шлезінгер проживав у сім'ї свого шефа. Та обер-лейтенант завжди пам'ятав, Пайчер понад усе цінує військову дисципліну. Тому намагався за будь-яких обставин не переступати усталених меж. Проте цього разу... «Сідай, Раулю, і розповідай про новини». Нехтуючи субординацією, мовив дружнім тоном штандартенфюрер і заходився розтирати кістлявими руками гострі коліна хворих ніг. Дещо незвична поведінка Пайчера здивувала і насторожила підлеглого. Він поклав на вкритий зеленим сукном стіл теку із паперами. Тут оперативні повідомлення за минулу добу. Ну, і є щось важливе. Донесення із Словаччини. Їх одержали пізно вночі і тільки розшифрували. Повідомляють, що там назріває бунт місцевого населення. До повстанців мають приєднатись деякі офіцери словацького війська. Обер-лейтенант подав шефові кілька аркушів із грифами «терміново», «цілком таємно». Той, не кваплячись, вибрав з-поміж акуратно складених на столі олівців добре загостреного і почав підкреслювати у тексті шифровок окремі слова, а то й цілі речення. Повстання. Тепер, коли Вермахт зазнавав невдач на фронті, такої реакції з боку населення окупованих країн слід було сподіватись. Та хто за все це відповідатиме насамперед? Військове командування, місцеві окупаційні власті, поліція безпеки і СД, Абвер чи інші таємні служби, завдання яких утверджувати і зміцнювати новий порядок? Та як би там не було, міркував Пайчер, мене той заколот стосується найменше. Головне, що привертало увагу, це боротьба розвідок на Східному фронті. І в цьому плані заходи довіреного йому підрозділу спрямовані на підривну роботу у стані противника. Тож на останній шифровці штандартенфюрер написав «Виявити і ретельно вивчати роботу всіх більшовицьких радіостанцій, які працюють на Словаччину і в самій Словаччині. Шукати до них стежок, а також ключів до шифрів». Цей аркуш він повернув Шлезінгеру. Всі інші матеріали переклав до своєї папки і, глянувши на годинник, сказав: «Ось що, Раулю, порядкуй донесення з Праги і Братіслави за 2 останні тижні. Особливу увагу
доповідатиму начальникові головного управління імперської безпеки. Яволь, дозвольте йти. Виструнчився Шлезінгер. Одержавши дозвіл, він крутнувся на каблуках і зник за дверима. Карл Розе. Це відбувалося одного з передвоєнних років у Харкові. Годинник відстукав 12-ту, коли Петер вернувся додому. Мати ще не спала. Ніколи раніше не траплялось, щоб він, не попередивши її, отак довго затримувався. «Що сталося?» – схвильовано запитала мати, помітивши пригнічене Петрове обличчя. Він мовчки скинув пальто, повісив його на вішак і лише тоді роздратовано запитав: «Де мій батько? Я більше так не можу. Я мушу знати, хто він. Мені не дають спокою різні припущення. Дехто не тікає, наче тато мій утік до Німеччини. Скажи, це правда? Не хочу, щоб його вважали таким, як батька Рауля Болдмана зі своїми брудними зв'язками». Мати зблідла, стиснуті губи затремтіли. Аж раптом рвучко випросталась, іначе струсивши із себе великий тягар, глухо сказала: «Петер, ти вже дорослий і повинен знати всю правду. Відкрию сімейну таємницю. Карл Розе не є твоїм батьком. І ти не німець. Кров Петра Соколенка тече в твоїх жилах. Він загинув ще до твого народження. Ми з ним познайомились за надзвичайних обставин. Тоді я працювала хатньою робітницею у сім'ї Розе. Під час війни в 1914 році Карл Розе був тяжко поранений і потрапив у полон, а після звільнення пристав у прийми до заможної вдови у Харкові і влаштувався працювати на заводі. То було ніби вчора. Жарке літо 1917-го. На світанку вийшла на подвір'я, щоб набрати з криниці води, і побачила: до дровітні забіг молодий чоловік. Тим часом на вулиці різко засюрчали свистки, мимо воріт погупили жандарми. «Що ви тут робите?» – запитала парубка. «Шукаю своє щастя», – усміхнувся він сумно. «А може, ти моє щастя чи нещастя? Чого мовчиш? Іди, клич жандармів. Скажи, що той, кого вони ловлять, ховається у твоїй господі. Я тут не господиня, наймичка». «А хто ж твій господар?» «Карл Розе. Це той німець, що працює на паровозному?» «Він». «Он як! Поталанило. Карл Августович, здається, порядна людина». «Так ми і познайомились», – продовжувала мати. «Зустрічалися потім часто. Допомагала я Петрові, листівки ховала і розносила. А після жовтневої побралися. Та й року не жили вкупі. Батько став комісаром загону червоногвардійців. Пішов воювати з денікінцями.
і мене, як дружину червоного комісара, вигнали на вулицю. Звернулась по допомогу до своїх колишніх господарів. Розе і дали нам з тобою притулок. Я знову стала у них хатньою робітницею. Подружжя не мало своїх дітей і відразу тебе полюбило, а господиня, старша віком за свого чоловіка, назвала тебе своїм онуком. Дуже раділа, коли ти починав ходити. Вона померла від тифу. За кілька місяців Розе запропонував мені бути його дружиною і всиновити тебе. Так, Карл Розе став твоїм батьком. Ми тоді умовились, ти не повинен знати про те, що він тобі не рідний. Аби зберегти це в таємниці, ми навіть переїхали в інший район міста. Розе любив тебе як рідного сина. Про це ти сам тепер можеш судити. Він, як і твій рідний батько, робітник, людина дуже добра і порядна. І, як мені відомо, ніколи не зробив чогось поганого проти своєї робітничої влади. Де він перебуває нині, що робить, не знаю. А як бути з тобою, треба порадитись з однією людиною. Що це за людина? З насторогою запитав Петр. Із ТПУ, нерішуче мовила мати. Примітка. ДПУ – Державне політичне управління. Петр раптом пригадав, як колись давно до батька приходив чоловік, котрий пізніше розмовляв з ним на заводі. «Мамо, я знаю, з ким ти хочеш зустрітись. Волів би сам поговорити з ним. Ну що ж, ти дорослий і маєш на це право. Не гнівайся, синку. Я не могла раніше». Вона обійняла Петра за плечі, припала головою до грудей. Син зрозумів, що в їхнє життя прийшло щось серйозне, але страху в серці не було. Другого дня він зустрівся із співробітником Державної безпеки Тараненком. Уже з того, як той розмовляв з ним, а також із доброзичливих порад та застережень, Петр зробив висновок. Його названий батько – віддана радянській владі людина. Наприкінці розмови Тараненко запитав: «Ви знаєте Рауля Болдмана?» «Так, навіть добре. Ми з ним 7 років училися у німецькій школі, потім разом працювали на заводі. Як ви можете охарактеризувати Рауля?» «Ну, в школі він учився добре, а от на заводі працював погано, лидерював, не зносив зауважень, інколи запрошував мене послухати радіопередачі з Берліна, а якось казав мені, що хотів би переїхати жити на батьківщину свого татуся». «А ви б хотіли зустрітися з батьком?» – немов жартома спитав Тараненко. «Звичайно, хотів би. Тим більше тепер, коли мати відкрила мені таємницю. Але як це ж зробити?» «Довідаєтесь пізніше», – глянув Тараненко на
Та нарешті під вечір сяйнуло сонце. Призахідне проміння посипалось крізь голубий серпанок на мокрі шосе і тротуари, ковзнуло по сірих мармурових колонах будинку імперської канцелярії і спалахнуло недобрим вогнем на зеленавих шоломах вартових біля входу. А десь через годину-другу надсадно завили сирени, загавкали зенітки і на квартали затемненого міста посипались бомби. Наступного ранку берлінці, втомлені нальотом авіації, побачили на Шарлоттенбурзькому шосе чорний «Опель». Він проминув Бранденбурзькі ворота і, звернувши на Вільгельмштрассе, помчав далі. Зупинився аж на Франкфурт-алеї, подекуди захаращеній руїнами будинків. Із нього вийшов молодий чоловік у цивільному, купив на розі вулиці біля метро кілька свіжих газет і кинув їх на заднє сидіння «Опеля». Підняв капот, нахилився до мотора і зиркнув на сіре авто, що зупинилося неподалік. Коли Вандер зрушив з місця, пихнув димком і чорний «Опель-капітан». Фіалкова хмарка гойднулась і розтанула в повітрі. За містом, віддалік селища Мальсдорф, машину зупинили солдати. «У чому річ?» – нетерпляче запитав чоловік у цивільному. «Попереду небезпечна зона», – застеріг патрульний. «Вночі американці бомбардували селище. Багато будинків знищено. Знешкоджено ще не всі бомби уповільненої дії. Я їду до автомайстерні», – пояснив той, що сидів за кермом «Опеля». «Сподіваюсь, вона вціліла?» «Їхати далі заборонено», – стояв на своєму солдат. «Повторюю, там військовополонені знешкоджують бомби». «Хто у вас за старшого?» – різко запитав чоловік у цивільному. «Це не має значення», – байдуже відповів патрульний. «Покличте старшого». Пришкандибав старий єфрейтор, перевірив посвідчення, клацнув за каблуками. «Гер обер-лейтенант, ми вас пропустимо, але ж зважте, дуже небезпечно». «Дякую. Будьте певні, нічого зі мною не станеться». Машина різко зірвалась з місця і помчала до селища. Німці давно вже звикли до таких сюрпризів, як бомбові удари. Нальоти авіації на глибокі тили фашистів стали звичним явищем. І все ж розголошувати про жертви від повітряної зброї вважалося вчинком непатріотичним. У листах на фронт цензура викреслювала навіть згадки про це. Щоб уникнути допитів в СД, близькі родичі загиблих тримали язик за зубами. Балакунам, наприклад, приписувались поразницькі настрої, а з підозрілими фашистська юстиція не панькалась. Авто швидко поглинало стрічку асфальту. Чим ближче під'їжджав обер-лейтенант до селища, тим тривожніше ставало на душі. Наслідки нічного нальоту були страшніші, ніж він сподівався. Гостроверхі будинки на околиці, ферми і приміщення сільськогосподарських підприємств лежали в руїнах. Тут, там, у центрі стирчали обгорілі стіни готичних споруд різного призначення. Дорогу захаращували купи битої цегли. Тут же вовтузились добровольці з носилками і лопатами. Інші мешканці Мальсдорфа снували подвір'ями знівечених садиб. Опель звернув у бічну вулицю, потім покотив бруківкою, обсадженою липами.
а вночі, після нальоту американських бомбардувальників, її не стало. Ані майстерні, ані будиночка під зеленим дахом, де мешкав господар невеличкого підприємства. Лишились тільки закіптюжені руїни. Картина вразила обер-лейтенанта. Він різко натиснув на гальма. Сидів блідий. Кінчики пальців тремтіли. Вискочив із машини і в недоброму передчутті вбіг на подвір'я. Там було порожньо. Навкруги тиша і нудотливий запах горілого. Придивився уважніше. Вхід до будинку уже розчищено. Отже, господар живий. Мабуть, десь тут, поблизу. Мерхій обійшов двір. Під кам'яною загорожею помітив літнього чоловіка в чорній сутані. То був священик. Схрестивши на грудях руки, він підійшов до прибулого. «Син мій, ким доводився вам пан Розе?» запитав співчутливо. Потім, побачивши на вулиці автомобіль, зітхнув. «Шукайте, Делебі, іншу майстерню». Пастор ще раз глянув на машину, обвів поглядом стіни колишньої оселі. «Як бачите, тут трапилось лихо. Нарікати ж на випадок, безглуздо. Погодьтесь, це не найгірше із того, що нас чекає». «Так, сину мій, німці страждають за гріхи». «Які гріхи?» – підвищив голос чоловік у цивільному. «Чим завинив перед Богом хазяїн майстерні? Він завжди чесно працював, а як чудово ремонтував машини». «А вже ж, усе це я знаю. Я завжди поважав пана Розе. А кажу так взагалі, бо ми не дотримуємось Божих заповідей. Не вбий, не вкради». І пастор заходився перелічувати гріхи, що вже давно стали нормою поведінки фашистського солдата на окупованих територіях. «Постривайте, отче», – перебив співрозмовник. «Що трапилось із паном Розе? Він живий?» Священик скорбно похилив голову. «Він загинув, царство йому небесне». «Неправда!» – вигукнув прибулий, сподіваючись, що той, хто так потрібний для зв'язку з центром, ось-ось повернеться додому. «А може ви, отче, помиляєтесь?» «Учора ввечері, коли оголосили повітряну тривогу, пан Роза був у мене. Ми рушили до бомбосховища. На вулиці він зупинився. Піду, каже, заберу служницю, бо вона така глуха, що не почує навіть бомбових вибухів. Але ні пан Розе, ні його служниця до сховища не прийшли. Після відбою я побачив на місці будинку пана Розе чорну руїну. Майстерню теж розкидала вибухова хвиля. Люди розібрали завал і знайшли останки загиблих. Їх кудись відвезли солдати». Священик зробив паузу. І раптом, наче грім з ясного неба, пролунав оглушливий вибух. Здавалось, розкололася земля, повітряна хвиля ударила в обличчя. Це спрацював механізм бомби уповільненої дії. Пастор заквапився додому.
усе, що трапилось цієї ночі. Отже, зв'язок втрачено. Обірвалося життя не лише радиста, а й дорогої людини, яка виростила і виховала його, кого називав батьком, ким завжди пишався, особливо тут, на його батьківщині, куди обидва за велінням серця у різний час і різними шляхами прибули як бійці таємного фронту, щоб захищати країну рад. Відтоді, коли вони вперше зустрілись у Німеччині, багато що змінилося. Із службових джерел обер-лейтенант був добре поінформований про становище на фронтах. Наступ радянських військ продовжувався, частини вермахту чинили шалений опір, проте ініціатива була в руках Червоної армії. Усе це радувало радянського розвідника, що діяв у Зондерштабі Р під личиною обер-лейтенанта Шлезінгера і виконував нелегкі ризиковані завдання. Тепер же, як це буває в складних лабіринтах розвідки, на мить розгубився. Загинув Розе, найближчий друг і порадник. Обірвався зв'язок із вітчизною. Що робити? Як повідомити центр про смерть радиста, про події в Словаччині? Використати обумовлені тайники? Але хто і коли до них навідається? Подув вітерець, здійняв із руїн кіптяву і поніс ту чорну хмару до понівечених осколками яблунь. Розвідник стрепенувся, струснув головою, немов відганяючи тривожний сон. Глянув на годинник і рушив до автомашини. Відчай, поганий порадник, міркував, сідаючи за кермо. Треба заспокоїтись і шукати виходу. Чорний «Опель» повертався до Берліна. Приблизно там, де зупиняв його патруль, виринула колона військовополонених. Після знешкодження бомб їх знову гнали у табір. Бранців було небагато, чоловік 20. Голодні, виснажені непосильною і небезпечною роботою, вони ледве переставляли ноги. Роковані на смерть, з гіркотою зауважив розвідник. Навряд чи вдасться кому-небудь з цих хлопців вернутися на батьківщину. Несподівано згадалось, у концтаборі у Карлхорсті, куди декілька разів заходив разом із Пайчером у службових справах, серед таких же хлопців помітив людину у вилинілому морському бушлаті. Від інших бранців той нічим не відрізнявся, зате обличчя, так, обличчя полоненого – здалося знайомим. Де і коли ми бачились? Напружено міркував обер-лейтенант. Не інакше, як зустрічались перед війною. І раптом тривожна думка пронизала мозок. А що, коли той давній знайомий впізнає мене? Цим одразу ж скористається відомство Гіммлера. Щоб уникнути провалу, відвідування концтабору довелось припинити. І ось тепер, після трагічної смерті Карла Розе, у розвідника виникла ідея спробувати використати для зв'язку з центром саме того матроса. Звичайно, щоб зважитись на такий крок, його треба вивчити, перевірити. Якщо виявиться цілком надійним, відповідно підготувати і, прикривши виконанням завдання Зондерштабу,
з військовополонених. Опель їхав поряд із колоною. Він то зупинявся, то наздоганяв її. Конвоїри насторожено озиралися. Нарешті бранці зникли за воротами табору, тимчасово розташованого на іподромі у Карлхорсті. Машина різко набрала швидкість і згубилася у лабіринтах вулиць. Службовий злочин. Радянсько-польський та польсько-словацький кордони Петер Розе перейшов у жовтні 1938 року за допомогою контрабандистів. У Прешові продав золоту обручку. За виручені гроші купив костюм і черевики. На цвинтарі зайшов до порожньої каплички, переодягнувся, а свій брудний одяг та взуття закинув у кущі. Потім зайшов до перукарні, підстригся, поголився. Став схожий на міського жителя. Того ж дня покинув Прешов і без всіляких пригод поїздом дістався до Праги, а відтіля автобусом у містечко Хеб. Там відшукав чепурний будинок, господареві якого мав представитись племінником Раулем. Натиснув на кнопку дзвінка. На ганку спалахнуло світло, почулися кроки. Двері відчинились. «Ви будете Ганс Болдман?» – запитав по-німецькому Петер. «Я Ганс Болдман?» «А в чому річ?» Роза кинувся обіймати і цілувати його. Пустив навіть сльозу. Господарі розгублено дивились і знизували плечима. «Даруйте, розчулився. Це радість, щастя, що знайшов вас. Я ваш племінник Рагуль, син вашого брата Оскара із Росії. Батька заарештували. Те саме загрожувало і мені, але я втік за кордон і ледве дістався до вас. Допоможіть, я довго не докучатиму, поки знайду роботу», не даючи опам'ятатись господарям, пояснював, благав нежданий гість. Дозрілість у погляді Болдмана зникла. Його хвилювала доля єдиного брата, вихорами життя закинутого в Росію, племінника, що втік до Німеччини, адже його перебування тут не можна було приховати від німецьких органів влади, яка вже діяла в окупованих Судетах. Саме це, як пізніше переконався Рауль, бентежило дядька. Втікача розпитували про батька і покійну матір, про життя в Радянському Союзі. Той розповідав про все докладно і дедалі більше завойовував довір'я. Розмовляли довго. У слушну мить Рауль вийняв кишенькового годинника, колись подарованого Гансом Болдманом Оскарові, і навмисне довго придивлявся, котра година. Дядько Ганс впізнав свій подарунок братові. Він скрикнув і вихопив його з рук, почав розглядати. Годинник остаточно переконав Болдмана, що цей юнак – син його рідного брата. Дві доби Рауль не виходив із дядькового будинку. Відпочивав після важкої дороги, їв, спав. Третього дня дядько з племінником поїхав у Карлові Вари до свого зятя, штурмбанфюрера СС Пайчера, що працював там комісаром політичної поліції. Пізніше Рауль довідався, що ця імперська таємна служба прикривала свою активну діяльність поліцейським мундиром. Мета поїздки – порадитись, як бути далі, куди й кому слід заявити про нелегальний приїзд племінника з Радянського Союзу до дядька в Німеччину. Пайчер прийняв їх у своєму кабінеті. Дуже радо зустрів, обійняв старого Болдмана, запросив сідати.
не питаючи тестя, хто з ним, почав розповідати, що одержав листа від дружини з Берліна. Емма має намір приїхати до батьків у Хеб з дочкою. Він, Пайчер, теж приїде туди, щоб разом відсвяткувати день народження своєї доньки Грети. «Це для нас, старих, велика радість бачити вас, дорогих, у своєму домі та ще з такої приємної нагоди, як повноліття внучки. Обов'язково приїздіть», – запрошував Болдман. «Приїдемо, неодмінно будемо». Пайчер раптом якось дивно глянув на Рауля. «А хто цей молодик?» «Ми приїхали порадитися з тобою», – почав Болдман. «Це Рауль, син мого брата Оскара. Він утік з більшовицької Росії, бо його так само могли заарештувати, як батька. Той ще задовго до 1914 року поїхав туди працювати. Мабуть, більшовики його вже знищили». Старий Болдман витер сльозу. Пайчор кинувся до карафи, налив у склянку води, подав тестеві. Скориставшись цим, Рауль вихопив із кишені хусточку, одвернувся до вікна і теж почав витирати очі. Це справило вигідне для нього враження на Пайчора. Він про щось напружено думав. В кабінеті запанувала тиша. Було тільки чути, як важко дихає старий розхвильований Болдман. Раптом пролунав телефонний дзвінок. Пайчер узяв трубку і пригніченим голосом сказав: «Сьогодні зайнятий. Заходьте завтра о 10:00». І поклав трубку. Тоді підійшов до юнака, обійняв за плечі і тихо заговорив: «Не журися, друже, ти тепер на батьківщині, заживеш новим життям, і все буде гаразд. Але ж я народився для таких німців, як ми, це не має значення. Твій батько німець, ти німець, і тепер Німеччина стане твоєю батьківщиною. Про це я мріяв. Німеччини ще не знаю, але батько виховував у мені любов і гордість за свою батьківщину. І я готовий бути таким, як мій батько». «Похвально!» – з піднесенням вигукнув Пайчер. «Правда, подібна заява не звільняє мене від обов'язку знати про тебе все, що знаєш ти. Вибач, що звертаюсь до тебе на «ти», але ж ти годишся мені в сини». Як Рауль і чекав, комісар тут же звелів йому розповісти все про себе, рідних. Цікавився, чим ті займались. Довго розпитував про причину арешту батька. Виявив інтерес до того, чи знав хто про намір хлопців втекти з Росії, хто і в чому допомагав при втечі, зокрема при переході кордонів, як пробирався до Судет. Перед цим юнак звернув увагу, як Пайчер нагнувся праворуч за столом, провів рукою під стільницею, потім узяв книжку, що лежала перед ним, і переклав у верхню шухляду правої тумби. Про все, що відбувалося до переходу радянсько-польського кордону, втікач розповідав згідно із легендою. Далі не було потреби вигадувати. Пайчер уважно слухав. Інколи кидав погляд на старого Болдмана, який ще більше розхвилювався, хоч уже вдруге слухав цю розповідь. Рауля трохи дивувало. Всупереч тому, що йому говорили чекісти у Харкові, розповідь ніхто не записував. Після закінчення розмови Пайчер знову зробив такий же рух рукою під стільницею, заглянув у шухляду і, випроставшись, запропонував гостеві записати свою розповідь на папері. Але зробиш це пізніше.
Господар розпитував Болдмана про його зв'язки з братом, який жив у Радянському Союзі. І навіть щось занотовував до свого кишенькового записника. До кінця дня вони не розлучалися. Пізно ввечері на Пайчеровій машині приїхали в Хеб. Тоді ж у присутності Рауля дядько наказав дружині, як це радив зять, нікому не розповідати про приїзд племінника. Пізніше Рауль довідався, його перевіряли. Навіть порівнювались письмові записи з тими, що були потай записані на магнітофоні в кабінеті Пайчера під час першої розмови з ним. Та коли Пайчер отримав повідомлення з Берліна, що Оскар Болдман тривалий час працював у Радянському Союзі агентом німецької розвідки, різко змінив своє ставлення до Рауля. Він це відчув особливо тоді, коли Пайчер з дружиною і дочкою кілька днів гостювали у Болдманів, пишно відзначаючи Гретине повноліття. Молодій, вродливій дівчині Рауль сподобався. Очевидно, ставлення до нього дочки і меркантильні плани штовхнули Пайчера навіть на злочин. І цей його службовий злочин зовсім приховав сліди Раулевого прибуття з Радянського Союзу. Річ у тім, що до рук Пайчера потрапили документи, за якими поліція мала розшукати незаконно народженого сина власника рибного промислу та консервного заводу на острові Рюген у Балтійському морі, якогось пана Шлезінгера. Перед своєю смертю рибопромисловець залишив йому у спадок все своє майно. Звали того сина Рауль. І ця обставина, як казав Пайчер, навела його на думку зробити втікача з Радянського Союзу спадкоємцем Шлезінгера. Він навіть сам приїхав у Хеб для розмови з Раулем на цю тему. Юнак зауважив, що коли є певність, що це можливо зробити, то він цілком покладається на нього і все життя буде йому вдячний. Замість вдячності краще гроші, посміхнувся Пайчер. Я хотів би мати половину вартості спадщини, яку ти одержиш. Не заперечую. Робіть як краще, але так, щоб мені не довелось потрапити до в'язниці. Рауль вважав, що було б чудово, якби Пайчер одержав таки половину того капіталу. Тоді він зробить усе, щоб про подібний злочин ніхто ніколи не довідався. Так розвідник став Раулем Шлезінгером, власником великого маєтку, який через рік, за порадою Пайчера, продав і переїхав на постійне мешкання до Берліна. А незабаром одружився з дочкою Пайчера і жив у його сім'ї. Коли гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз, Пайчер, що вже став штандартенфюрером СС і шефом управління та спеціального відділу Зондерштабу Р у Берліні, запропонував Раулю іти працювати під його керівництвом. У пошуках кременя. Особливих причин веселитись у гітлерівців не було. Та за традицією, у вільний від служби час співробітники Зондерштабу Р та інших таємних відомств збавляли годину другу за кухлем баварського пива у прокуреній Бірштубе.